Червона доріжка, світло софітів і жінки у чірніх сукнях. Не гірша, ніж у Каннах, тільки по-дніпровськи. У Дніпрі відбулася 15-та церемонія нагородження лауреатів конкурсу «Людина року Придніпров'я». Юристка Аліна Чубук розповідає, вона бере участь у конкурсі не вперше. Втім, кожного разу бути серед найкращих – приємно. Вже не перша церемонія, мероприятие отличное, мне безумно оно нравится. Мы уже были гостями этого мероприятия, и моя компания была номинантом этого мероприятия. Уже получали «Людина року» в галузі юриспруденції. Натомість лікар Сергій Глущенко участь у конкурсі бере вперше. Він віддав медицині 15 років. Зізнається, перемоги не очікував, але було надзвичайно приємно, що його роботу помітили і відзначили. Я начал заниматься лазерными технологиями, в том числе и в оперативном лечении на предстательной железе. Это мотивирует людей на, скажем, продвижение себя в своей сфере и в профессиональном росте. Катерина Павленко в минулому спортсменка, майстерка спорту з художньої гімнастики. Нині вона артистка і фундаторка оригінального гімнастично-циркового шоу, з яким до пандемії гастролювала по країні. Для мене це дуже приємно, що рідна Дніпропетровщина замічає те, що ми робимо. Да? Те, що артисти – це теж немаловажна отрасль. Що ми нужны, ми творим для людей. Не обійшлося, звісно, і без розважально-концертної програми. На сцені виступали провідні музиканти і артисти Дніпропетровщини. Серед них і лауреатка конкурсу в номінації «Арт Перформанс року» Світлана Ковальова. Моя задача, моя місія – створити щось необычайне, що вдохновляло б зрителя, що заставляло його двигаться вперед, мечтать, надеяться и верить, радоваться в конце концов, потому что наша жизнь, и мы живем для того, чтобы жить и радоваться. Цьогоріч конкурс «Людина року Придніпров'я» пройшов під гаслом «Соціальна відповідальність професіоналів, громадських діячів та бізнесу». Заслужені нагороди і почесні звання отримали меценати, волонтери, освітяни, медики, працівники сфери культури, спорту, економісти, промисловці, будівельники та транспортники. Наші великі досягнення – це утримати бізнес чи свої натхнення, чи свою працю, яку ми вже мали до початку війни та до початку пандемії. Тому дуже пишаємося сьогодні людьми, які мають сили в себе відновити свій бізнес. Загалом журі визначило переможців у 35 номінаціях. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».